Сьогодні, 14 липня, близько 11 години, російські окупаційні війська за акваторією Чорного моря завдали ударів крилатими ракетами «Калібр» з підводного човна, фактично по центру Вінниці. Дві ракети було знищено зенітними ракетними військами повітряних сил. Серйозні руйнування, постраждали будівлі та мирні мешканці. Уражено цивільні об'єкти. Це площа, де було зазвичай багато людей, де гуляли люди з дітьми. На жаль, серед загиблих є і діти. Кількість постраждалих уточнюється.